Наслідки атаки на Львівщину, як їх долають і які масштаби, вже можемо зараз підсумувати. Маємо можливість далі спілкуватися. Директор департаменту з питань цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації Ігор Туз з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю вас. А перше питання, почнімо зі Львова. Які масштаби руйнувань можемо вже, мабуть, добу після атаки зрозуміти і підсумувати? Як долаєте наслідки, які збитки? Ну, починаючи з того, я не буду повторюватися, напевно, всі вчора вже чули, знаєш, що Львівщина і Львів потерпали від ракетних ударів у Росії, значить, з самого ранку. Значить, якщо перейти до вже до безпосередньої інформації, яка цікавить сьогодні суспільство, потерпає від ударів три громади. Це Львівська громада, це Оброшинська громада і Земноводівська громада. Найбільше припалося, звичайно, Львову, густонаселене місто. Залізничний район. На даний час, на вчорашній вечір, обстежено будинків 48. Загальна попередня кількість пошкоджених будинків ланкова десь біля 100. Обстежено це вулиці Городоцька, Патона, Каховська, Трещаківського, Гарматія, Тюльпанова. Загальна кількість на вчорашній вечір пошкоджених вікон є 830, вхідних дверей 81. Ми розуміємо, що ця кількість буде сьогодні зростати, оскільки з самого ранку комісійні обстеження відновлені. Пошкоджених перекриттів покрівель – це 6 багатоквартирних будинків, 5 приватних будинків, сумарно 25 тріщин в стінах будинків на даний час задокументовано. Це по місту Львову. Проведено вчора з самого ранку на місці комісія техногенної екологічної безпеки на надзвичайні ситуації, призначені відповідні рішення, дані доручення тим чи іншим рятувальним підрозділам і службам. І для ліквідації наслідків ракетного удару визначено суму 20 мільйонів гривень. Це первинна сума, яка потрібна для того, щоб розпочати відповідні роботи. Що стосується Оброшинської громади, це село Ставчане. Також на вчора на вечір обстежено 36 присадибних ділянок, з них 3 приватних житлових будинки і 3 господарських будівлі на даний час вже відновленню не підлягають. Знову ж таки, комісійні обстеження проводили з самого ранку, комісія техногенно-екологічної безпеки була проведена в другій половині дня, визначена першочергова сума з резервного фонду громади – це 200 тисяч гривень, і сьогодні, з нашою інформацією, відбудеться сесія сільської ради, де буде дана ситуація переглянута, і я думаю, що за потреби додаткові фінансові ресурси будуть спрямовані на ліквідацію наслідків ракетного удару. Ситуація по Земноводівській громаді – це Суховоля. Там, скажімо так, не така, як в попередніх громадах. Мова йде про пошкодження дорожнього щебневого покриття і 3 житлових будинків, які фактично були посічені щебнем фасади оцих будинків. Комісія, відповідно, там не проводилася. Єдине питання, що було пошкоджено 2 опори електричних, там також відновлювані роботи проводилися вчора. Дане питання там вирішується самостійно на місці. Повертаючись до загальної картини по області, зрозуміло, що позитивно, що в РАФІ загиблих у нас є 0, і це дуже приємно. Дякую Бог, нас всіх оберігає цього наситного нашого сусіда. Травмованих, які зверталися за допомогою до медичних закладів, є 19, серед них одна дитина, 10-річна дитина 2014 року. Що сьогодні відбувається з самого ранку? Роботи продовжуються. Виїхав виїзний ЦНАП на вулицю Каховську, де надається безпосередня допомога правова громадянам, мешканцям постраждалих будинків, працюють там психологи. З людьми, які потребували переселення, а таких є по місту Львову 12 осіб, це 4 сім'ї, запропоновані варіанти на кшталт попереднього півторамісячного випадку на Стрийській, або місто фінансує на винайм житла, мова йде про 10 тисяч однокімнатна, 12 двокімнатна і 15 трокімнатна квартира, або запропоновані варіанти проживання на цей час, поки вирішується питання з їхнім подальшим житлом. Надавалася гуманітарна допомога, надавалося харчування. Вечором, я знаю, що місцева влада безпосередньо зустрічалася з людьми, обговорилися проблемні питання. Робота триває у всіх напрямках, у всіх громадах. Обласна адміністрація це питання постійно моніторить, що 2 години ми отримуємо свіжу інформацію, працюємо, рухаємося для того, щоб людям
скажімо так, якось пом'якшити оці трагедії, ці біди, які вони мали завдяки нашим тим недобрим сусідам. 10 тисяч гривень на оренду однокімнатної – це трошки малувато, як для Львова. Мабуть, доведеться людям ще докладати. Все питання вирішується на місці. Є різні варіанти. Крім того, запропоновано ще фінансування за пошкоджені вікна – 12 тисяч, за пошкоджені двері – 8 тисяч, за ремонт відповідної квартири – 230 тисяч. Дане питання пройшла всього доба. Роботи зроблено надзвичайно багато, і безпосередньо з кожною людиною, яка потребує допомоги, ведеться робота. І ці питання, я думаю, що є можливість про їх коригування. Скажіть, будь ласка, про потерпілих детальніше можете нам розповісти, чи це не дуже до вас питання? В якому вони стані зараз? Хто залишається в лікарнях? На вчорашній вечір з 19 осіб 6 осіб були госпіталізовані в медичні заклади Львова середньої важкості і легкої важкості. Тобто нічого на вечір інформації про тяжкий стан людей, які зверталися допомогою, немає. Скажіть, будь ласка, а далі як розвиватиметься ситуація? От ви, наприклад, згадували, що в деяких будинках є тріщини. Тобто будуть якісь більш прискіпливі огляди цих будинків? Чи там вони підлягають далі відновленню? Чи як це? З сьогоднішнього дня запрацюють ліцензовані організації з цими будинками. Оглядаються ці будинки на предмет їх подальшої можливої експлуатації. Тобто це питання також вже залучені фахівці, організації, які питанням напряму займаються сьогоднішнього дня зранку. Тобто є відпрацьований вже механізм, на жаль, за цю війну. Ми всі за час війни навчилися реагувати. Всі спеціалізовані служби цивільного захисту працюють злагодно, на місці в'їжджають вчасно, рятувальні бригади, екстремедична допомога, правоохоронці, рятувальники. Все зібрано. Вчора інформацію ми отримали від 402 від ВВК «Захід», відповідно відбулося оповіщення в штатному режимі. Значить, і миттєво 5:20, 5:30. 5:40 вже виїжджали служби для ліквідації наслідків аварії. Не аварії, а ракетних ударів. Скажіть, будь ласка, ще наостанок, ви згадували про те, що громади з резервних фондів правильно виділяють певні кошти для допомоги. В наших реаліях тепер, я так розумію, кожній громаді треба створювати про всяк випадок такий резервний фонд спеціально для ліквідації наслідків отаких можливих атак. А він є, він передбачений законодавством. Не менше 1% доходу громади повинно бути передбачено на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації. Ага, тобто це входить, це така практика? Так, це звичайно, так. Дуже дякую за те, що розповіли такі подробиці. Директор департаменту з питань цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації Ігор Туз з нами був на зв'язку.